Будинок, який в будь-який момент може рухнути. Дотла згорілі машини та особисті речі серед руїн. Видовище несприємних та мешканці цієї багатоповерхівки на Застафонській споглядають його вже кілька днів. Понимаешь, что ты всю жизнь прожил здесь, тяжело. Ну, без жилья остались, все. Сусіди Юрій та Сергій приходять сюди, бо мають надію забрати зі своїх квартир вціліле. Однак рятувальники припинили розбір завалів і застерігають місцевих. Не пускайте, то, що небезпечно, дім тріщить. Осипається. Бачу, треба йти, то, що голі босі, треба щось брати. Будемо надіятися, що пустять. Хоча це теж на свій рік страх. Підемо, не підемо, це ще на ще подумати. Чоловіки згадують, як врятувалися тієї пекельної ночі. Кажуть, допомогли небайдужі сусіди. Це общая дверь наша, вона там так погнула, що ми не могли відкрити. Хорошо почали з Юрою вибивати це монтировку. Ну і з тієї сторони сусіди теж допомагали. Да, да, хлопці тут з других домов прийшли. Сразу прийшли вечором, да. Розбирали. І вийшли, вже було невелике отверстие, що ми пройшли. Кажуть, що воно було засипане. П'ятиповерхівка поруч постраждала менше. Люди можуть безперешкодно зайти всередину. Тож і наводять порядки. Хто чим латають вікна та викидають сміття. У квартирі пана Віталія вікна вже забиті. Каже, у своїй хаті буде зимувати. Що ж рамети підвалі? Світ горить, газу нема. Гадно, що газу нема. Вода сутки не було, потім вода дали воду. Чоловік, який дитиною застав Другу світову і подумати не міг, що росіяни засіхатимуть на нашу землю. Та попри все, пан Віталій вірить – перемога за Україною. Як сказав Зеленський по телевізору, ми, значить, забронюємо номер в Ялті і будемо наблюдати салют. Так хотілося б так.